Я хотів би сьогодні подати проєкт рішення про перейменування колишнього скверу Дружби між Києвом та Москвою на сквер Героїв Маріуполя. Сквер, ми знаємо, незважаючи на облогу, незважаючи на те, що не вистачає снарядження, бойового комплекту, але не головніше, що сьогодні є в будь-яких військових діях, це сила духу, справжній характер, який показують на сьогоднішній день захисники міста Маріуполя.